Доброго дня! В ефірі програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. Сьогодні поговоримо про шкільний булінг та про те, як захистити права дітей. Дуже часто шкільні цькування призводять до неповоротних наслідків, тому головне завдання і педагогів, і батьків є зупинити насилля вчасно. Як діяти у цих ситуаціях? Що робити і дорослим, і дітям, щоб запобігти булінгу? Та як захистити права дітей, сьогодні поговоримо у нашій програмі. Гостею нашої програми є начальник сектору ювенальної превенції Інна Остапович. Доброго дня, Інна. Доброго дня. Раді вас вітати у студії. Дякую. Дуже часто і дорослі, і діти, і вчителі, і керівники навчальних закладів не реагують на такі діяння, як психологічні, економічні, фізичні та навіть сексуальні насилля проти малолітніх осіб. Розкажіть, будь ласка, що таке булінг і як його виявити? Ну, в першу чергу, ми повинні розуміти саме значення булінгу, що таке булінг. Булінг – це дії або бездіяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, економічному, сексуальному та фізичному насильстві відносно малолітніх та неповнолітніх осіб, зокрема, і застосування засобів електронного зв'язку. Ось які можуть призвести до заподіяння шкоди психічному або фізичному здоров'ю дитини. Тобто може бути шкода або, наприклад, змога якби заподіяти шкоді фізичному чи психічному здоров'ю самої дитини. Звичайно, типовими ознаками булінгу це є системність. Тобто інколи навіть батьки самі не розуміють, як саме розділити і хуліганство, наприклад, так, від самого булінгу. Тобто булінг має мати обов'язкову системність, такою основною прямою ознакою булінгу. Далі обов'язково має бути кривдник. Має бути це та особа, яка здійснює булінг, має бути потерпіла особа, це та дитина, яка потерпає від насильства. Ну і відповідно можуть бути спостерігачі самого булінгу, це тобто учасники освітнього процесу, однокласники, наприклад, чи вчителі. Ну, надії, скажімо так, кривдника, що може бути наслідками, це заподіяння фізичної або психологічної шкоди самої дитини. Дитина вже може бути підпорядкована самому кривднику і виконувати його там різні вказівки. Ось може бути і соціалізована, тобто може бути відсторонена від самої групи чи навчальному класі, тобто усамітнюватися. Може бути завдана фізична шкода, можуть, наприклад, бути речі його пошкодження. Ну, такі от самі основні такі ознаки булінгу. А як діяти, якщо, до прикладу, дитина виявила, що здійснюється стосовно іншої дитини булінг в таких ситуаціях? До кого йти? До кого їй звернутися? Тому що дорослий, напевне ж, розбереться. А що дітям робити? Чи будуть братися до уваги їхні слова? Звичайно, діти повинні розуміти, що вони мають право на захист. І вони не повинні замовчувати такі діяння відносно дитини, відносно них, як насильство. Тому що булінг це можна розцінювати як і насильство. І тому діти мають повне право звернутися до вчителів. В першу чергу, звичайно, вони можуть звернутися до своїх батьків, прийти додому і розповісти, що відбувається така ситуація. Ось, або до класного керівника, ось розповісти, що відбувається. Звичайно, керівник класний теж він має бачити, яка є поведінка в класі, хто є авторитетом в класі, наприклад, хто потерпає, чи, наприклад, чи є якісь насильницькі дії відбуваються в класі відносно діток, один відносно одного. І дитина може звертатися разом з тим і анонімно на лінію 102. Не обов'язково, але дитина має зазначити, який навчальний заклад, ось який клас. Ось і дитина може ще звернутися на національну гарячу лінію за номером 116-111. Там працюють кваліфіковані психологи, тому що діти, які потерпають від булінгу, вони 100% потребують психологічної підтримки. Там вони можуть розповісти про свою, якщо ж вони не хочуть це виносити за межі, наприклад, навчального закладу і хочуть самі з цим так впоратися, то вони можуть звернутися на цю національну гарячу лінію. Звичайно, розповісти, там уже психолог налаштує дитину, її психологічний стан, як далі діяти. Але якщо ми живемо все-таки в правовій державі, і кожне діяння, яке принижує честь і гідність людини, має бути покаране згідно чинного законодавства. Тому необхідно, звичайно, звертатися і в поліцію, і до дирекції навчального закладу, ну і, звичайно, своїм батькам розповідати про події, які відбуваються, чи які там насильницькі дії відбуваються відносно дитини.
Що зі сторони навчального закладу? Звичайно, в кожному навчальному закладі мають бути правила поведінки учнів. З цими правилами поведінки діти повинні бути ознайомлені, тому що там є розписано, як потрібно поводитися з повагою, з гідністю один до одного, не пропускати навчальний процес, відвідувати належним чином навчальний заклад. Звичайно, і мають бути плани щодо попередження булінгу в навчальному закладі, виявлення та попередження булінгу в навчальному закладі. Звичайно, мають бути звернення до батьків, десь якісь на оголошеннях, як батьки можуть подати заяву, куди вони можуть звернутися в разі вчинення булінгу відносно дітей. І, звичайно, має бути зразок заяви, як саме подавати цю заяву і в які органи в разі вчинення булінгу відносно дітей. Тому що на сьогоднішній день це, ну, раніше такого розмежування булінгу не було. Але вже в 17-му року, коли вже почалися ті сині кити, ми розуміли, що все-таки діти, які потерпають від насильства в навчальному закладі, вони схильні до скоєння самоушкоджень і навіть суїцидів. Тому вже, відповідно, законодавець розмежував насильство, там, наприклад, домашнє насильство, і вже виділили насильство в дитячому освітньому середовищі, таке як булінг. А яка статистика по домашньому насильству, наприклад, за останній період? Тенденція до росту? Розумієте, поліція не може встановити факти булінгу без звернення, наприклад, самих дітей або батьків, які, діти яких потерпають від булінгу, або від інформації з навчального закладу. Тому що хто є учасниками булінгу, це є учасники освітнього процесу. Тобто вся інформація має надходити з поліції від учасників освітнього процесу. На сьогоднішній день в нас є 5 правопорушень, задокументованих ювенальними поліцейськими районних управлінь та відділів поліції. Зокрема, це 2 правопорушення, які задокументовані відносно директорів навчальних закладів, які вони не вчасно повідомили органи національної поліції про те, що відбувається в їхньому навчальному закладі булінг відносно дітей. Тобто за це навіть можна понести покарання? Звичайно, так. Стаття 173 зі значком 4, вона досить така обширна, і відповідно до тої статті там несуть покарання і діти, несуть покарання і батьки дітей, які віком, тобто діти, які скоюють булінг віком до 14 років, покарання за них несуть батьки, згідно статті 173 зі значком 4. Відповідно, стаття 4 і 5, частина 4 і 5, вибачте, статті 173 зі значком 4, відповідальність несуть дирекції навчального закладу за неповідомлення органів національної поліції по факту вчинення булінгу в навчальному закладі. Як процес відбувається, наприклад, виявлення або підтвердження факту булінгу? Відбувається, наприклад, булінг в навчальному закладі, в класі. Так? Класний керівник має повне право пояснити, звернутися, в принципі, він зобов'язаний пояснити батькам, якщо, наприклад, дитина, мама не знає про це. Ось, тому що, розумієте, діти одні в школі, вдома вони зовсім інші. Вони приходять, вони стараються забутися про це. Але, звичайно, що різний психологічний стан, і діти можуть замикатися вдома. Але обов'язок вчителя, класного керівника все ж таки повідомити маму чи тата про те, що відбувається в булінг. Звичайно, повідомити і дирекцію навчального закладу. В кожному навчальному закладі створена, від початку навчального року створюються комісії щодо попередження та протидії булінгу. Так. В цю комісію, звичайно, і входять працівники ювенальної превенції, тобто представники національної поліції. Так. І коли вже є, тобто виявляється факт булінгу, його потрібно підтвердити, чи воно дійсно було, чи не було, чи це було одноразово, чи це мало системність. Створюється наказ, відповідно створюється робоча група, проводиться внутрішнє розслідування, опитуються всі учасники булінгу, це і потерпілий, і кривдник, і учасники, наприклад, свідки, які були вже, коли є підтвердження факту булінгу. Навчальний заклад надсилає інформацію до органів національної поліції про притягнення до відповідальності батьків або, наприклад, учнів, які мають уже 16 років, тому що з 16 років настає адміністративна відповідальність, про притягнення цих булерів, скажімо так, кривдників, до статті, відповідно до статті 173 зі значком 4, до відповідно до законодавства нашої держави.
Тобто процедура така, якщо відбувається булінг щодо дитини, так. Є у нас звернення, допустимо, до керівника, ну так як керівники, це найближче вони до дітей. Відповідно, керівник отримує таке звернення, чи від дитини, чи від батьків. Керівник зобов'язаний повідомити про це цю комісію і дирекцію. Так, правильно? Дирекцію, так, навчальний заклад. Якщо ця комісія винесе, скажімо так, вердикт, що це справді відбувався булінг щодо дитини, тоді вже йде повідомлення до поліції. Так. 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 І тоді вже поліція, відповідно, опитує всіх учасників цієї ситуації. Чи це конфіденційно для дитини? Чи це все-таки виноситься на розголос у школі і на загальні обговорення? Яка це процедура? Ну, як правило, ви ж зрозумієте одне, коли ми поліція чи там вчителі почнуть опитувати всіх учасників процесу, це ж дуже багато пояснень, так? Є кривник, наприклад, хлопчик відносно іншого хлопчика здійснює булінг. Опитуємо хлопчика, який здійснює булінг, опитуємо хлопчика, який потерпіли. І в нас є, наприклад, півкласу, які спостерігачі були. Ну, звичайно, що інформація розійдеться ж, правильно, від дітей. Інформація відносно дитини, яка здійснює булінг, яка здійснює, тобто булера, є надалі процедура. Поліція цю дитину ставить на профілактичний облік. Тобто, вже з 20-го року, серпня місяця, в нас введена така категорія дитина-правопорушник, булер. Цю дитину поліція, тобто ювенальна превенція, ставить на профілактичний облік, не більше як на рік, заводиться облікова профілактична справа і, відповідно, долучаються органи місцевого самоврядування до проведення з цією дитиною індивідуально-профілактичних заходів. Тому що ця дитина все-таки потребує і психологічної підтримки. Ось, ну ми розуміємо, встановлюємо причину, чому ж саме ця дитина здійснювала булінг. Можливо, якісь непорозуміння є в сім'ї, можливо, якісь є насильство в сім'ї, економічне, чи фізичне, чи психологічне, розумієте? Бо, як правило, та дитина, яка здійснює булінг, вона й сама потерпає того ж насильства в домашньому середовищі. І коли вже вона приходить в навчальний заклад, або вона хоче самоствердитись, або вона просто розуміє, що це така нормальна, адекватна поведінка, і відповідно моделює поведінку своїх батьків, повторюючи її в навчальному закладі. Тобто дитину ставлять на облік і постійно з нею періодично проводять якісь профілактичні бесіди, так? Так, не рідше одного разу в місяць, але упродовж року. Але, звичайно, ювенальний поліцейський може прийняти рішення і продовжити термін перебування цієї дитини, якщо, наприклад, ну, за висновками там, наприклад, психолога або за самих характеристик, які надходять із навчального закладу, так, наприклад, надходять із за місцем проживання, і вже ювенальний поліцейський бачить, що дитина не стала на шлях виправлення, можна продовжити термін перебування. Ну, це нічого такого складного не буде для дитини, але все ж таки поліцейського завдання яке? Спасти саму так дитину, щоб вона надалі не скоювала ці правопорушення, тому що від цих правопорушень і може потерпати і сама дитина, і можуть настати дуже тяжкі наслідки. Дуже тяжкі наслідки. Це навіть те, що може дитина покінчити життя самогубством. Це та дитина, яка просто потерпає від булінгу в навчальному закладі. І це не потрібно, питання булінгу не потрібно замовчувати ні вчителям. Як правило, навчальні заклади, дирекція навчальних закладів, вони бояться, ой, ми це все на своєму місці, на своєму рівні, ми це все владнаємо. Чи мають вони право владнати цю ситуацію на рівні школи? Вони, ну, в принципі, мають право владнати, звичайно, на рівні школи, але якщо підтвердиться факт булінгу, вони зобов'язані попередити органи національної поліції. Але повинні розуміти, що які потім будуть надалі наслідки для цих дітей. Не повинен навчальний заклад думати про свою репутацію. Ну, зазвичай, думаю, вони про це і думають в першу чергу. Так, вони повинні думати про дітей, які будуть далі наслідки. Яка ця дитина буде в дорослому житті? Можливо, насильником, ще страшнішим насильником, чим вона є в дитячому, в шкільному середовищі. Скажіть, будь ласка, ця дитина, яка була визнана булером, яку поставили на облік, вона і надалі перебуває в даному навчальному закладі, в тому ж класі, де відбувалося насильство, чи її там переводять до іншого класу, чи на домашнє навчання переводять? Як воно далі відбувається?
Ну, це не впливає на право дитини на здобуття повної загальної середньої освіти. Дитина має право звернутися до своїх батьків і сказати: мама, там, тато, я не хочу перебувати більше в тому навчальному закладі, чи, наприклад, в тому класі. Тобто ніхто не примушує цю дитину залишити той чи інший навчальний заклад у зв'язку з тим, що вона потерпає від булінгу, чи, наприклад, вона є здійснює так булінг. Ніде, ніяким нормативним законодавчим актом це не прописано. І ще раз наголошую, ніхто не має права здійснювати, наприклад, тиск на тих дітей, які є учасниками саме цього булінгу. Я думаю, зазвичай це є основною причиною, чому діти все-таки мовчать про те, що відбувається щодо них якесь насильство, тому що надалі вони перебувають все одно в одному, скажімо так, середовищі. І мене цікавлять, ну, якщо такі ситуації відбуваються, наслідки для цих дітей. Чи здійснюється цей булінг повторно, чи припиняється після ж першого звернення? Як потім поліція веде себе в ситуації із булером, із потерпілим? Чи потерпілому надається якась допомога? Чи з ним спілкуються і з'ясовують його психологічний стан? Дитина, яка потерпіла від булінгу, це є дитина, яка потерпіла від жорстокого поводження. Відповідно, інформація надсилається в службу справ дітей. Служба справ дітей за місцем проживання обстежує умови проживання, складає акт оцінки потреб самої дитини. І, звичайно, тоді вже вони саме підтверджують факт постановки дитини на облік для надання соціальних послуг. Але я хочу повернутися про сам клімат в класі, що все залежить від класного керівника. Розумієте, саме ота згуртованість, ота повага один до одного учнів в класі, ота любов, яка має панувати в класі, це все залежить від класного керівника. Тобто не має бути виділення: ти кращий, ти гірший, ти там двішник. Тобто діти повинні розуміти, що вони всі рівні. Не має бути виділення: того соціальний статус більший, того соціальний статус нижчий. Тобто вчитель має наголошувати дітям, що ви всі рівні перед законом. Що ніхто із вас там, ну, не крутіше від того, що в тебе там айфон, якийсь там, да, наприклад, там, хай там 18-й, там, да, ось, а в іншої дитини якийсь там телефон, наприклад, там, ну, Samsung. Всі діти рівні, рівні перед законом. Кожен громадянин нашої держави рівний перед законом. І оце саме перше завдання, це на влагодження цього саме, скажу, цієї атмосфери, цього такого поваги один до одного клімату, такого в класі, залежить від класного керівника. Так, звичайно, але цікавить момент, чи є якась класифікація цього булінгу, чи, наприклад, може бути профілактична робота проведена так з дитиною, може бути адміністративний протокол складено, а можуть і дитинку виключити. Тобто, яка класифікація цього булінгу і за які діяння можуть дитину виключити з навчального закладу? Ні за які діяння дитину не мають прав виключати з навчального закладу. Звичайно, якщо, наприклад, ну, досить ми часто так зіштовхуємося з тим, що є колективні звернення батьків. Ось, але ніхто не думає про ту дитину, чому саме та дитина так себе поводить. Були в нас такі випадки. Коли ми вивчали саме ці причини, підтверджувалися факти домашнього насильства вдома. Ось, і ця дитина приходила, і відповідно в неї вже була агресія, вона вже йшла заведена, і відповідно створювала тоді вже такі конфліктні ситуації, булінг в навчальному закладі. Я ще раз повторююся, якщо підтверджено факт булінгу, дитину в будь-якому випадку притягують до відповідальності із 16-річного віку. І суд тоді вже приймає рішення. Там, значить, штраф від 850 гривень до 1700, або громадські роботи від 20 до 40 годин. Ну, це якщо, наприклад, для дітей, які... А для батьків так само штраф від 850, якщо це перший раз, до 1700, а якщо це повторно дитина скоїла, то від 1700 до 3400. Тобто, в будь-якому випадку суд остаточно приймає рішення факту непричетності, а відповідальності, факту самої вини дитини в скоєнні того булінгу.
Ми документуємо, ми збираємо матеріали, опитують всіх учасників, робить висновок навчальний заклад. Факт підтвердження булінгу звертається до поліції, поліція складає, витребує всі матеріали, які були в навчальному закладі. Можна і повторно опитати, Ось, і тоді вже матеріали направляються в суд, адміністративний протокол, і суд остаточно приймає рішення. Тобто основною метою і поліції, і дорослих, там батьків, педагогів є виявити булінг і допомогти учасникам і булеру, і особі, яка потерпає від булінгу, допомогти змінити ситуацію, так, допомогти вийти з того стану, який змушує їх чинити так чи інше. Вірно, я вас розумію? Тобто не покарати, скажімо так, а допомогти. Тому що, наголошу ще раз, в мене є каральний підрозділ, але я сказала би попередити. Перше, попередити – це проведення профілактичних заходів, дні протидії булінгу, тижні протидії булінгу, доведення навіть через засоби масової інформації, що якщо там дитина має право на звернення на захист, так, що якщо вона потерпає від булінгу, що їй робити, куди їй звертатися. Тобто, саме якнайбільше надання інформації, куди і як і батьки, і діти можуть звернутися в разі потерпання від булінгу в навчальному закладі. Так? Тому перше, попередити, провести профілактичні превентивні заходи, вже, звичайно, вже тоді застосовувати і заходи примусу, а заходи примусу – це складання адміністративного протоколу. Але ніхто не зацікавлений притягувати до відповідальності. Звичайно, перша мета – це попередити, налагодити дружні стосунки в навчальному закладі і дітей поставити на правильний шлях, щоб все-таки вони розуміли, що вони мають поважати один одного, любити один одного, і що їхнє життя і здоров'я залежить від їхньої поведінки. Скажіть, будь ласка, а хто зазвичай потерпає від булінгу? Прохарактеризуйте цю дитину. Діти із соціально незахищених, скажімо так, сімей – це діти, які потерпають від насильства. Так само дитина, яка потерпає від насильства, вона може бути залякана, в неї може бути занижена самооцінка, і відповідно вона може від того ж насильства потерпати і в навчальному закладі, тому що дитина, яка потерпає від насильства, може бути і булером, і може бути і потерпілою. Це діти можуть потерпати, різна категорія дітей може потерпати від булінгу. Діти, які навіть із таких сімей інтелігентних, вихованих, теж потерпають від булінгу, розумієте? Тут основне батькам дитині, яка потерпає від булінгу, налагодити оцей контакт, щоб дитина все-таки не переживала, щоб дитина в разі, якщо щось з нею станеться, щоб вона спокійно могла звернутися до батьків, до мами з татом, щоб дитина розуміла, що якщо вона звернеться, то вона отримає допомогу від мами з татом. Скажіть, будь ласка, що робити, якщо дитина стала свідком цькування, і чи буде нести якусь відповідальність особа, яка стала свідком шкільного насильства? Обов'язок свідка – це, звичайно, звернутися до класного керівника чи до дирекції навчального закладу щодо факту вчинення булінгу відносно там іншої там дитини. Відповідальності свідків немає. Але, до речі, був такий один випадок, коли в телефонному режимі мені телефонувала одна мама і потерпілої дитини від булінгу. Тобто дівчинка приходила додому, і яка потерпала від булінгу, вона нічого мамі не розказувала, і не було ніякої такої поведінки. Замкнулася. Можливо, знаєте, якийсь збій гормональний там дитини. Дитина, тобто, із одного віку переходить там в інший, так, перехідний вік. Але коли її однокласник прийшов, розповів мамі своїй, що ту дівчинку булять в навчальному закладі, а дитина із заможної сім'ї. І мама того хлопчика, який розповів своїй мамі про булінг відносно тої дівчинки, звернулася до тієї мами і вже розповіла, що ти знаєш про цей випадок? Ні, каже, не знаю. Тобто, тут навіть не класний керівник, можливо, десь не замітив цю ситуацію, але діти замітили цю ситуацію. І були такі випадки, що діти розповідають, саме ті, що спостерігали за цим всім, розповідають своїм батькам про те, що відбувається булінг. Але відповідальності ці діти, спостерігачі, ніякої не несуть. Навіть якщо вони не здійснюють ніяких дій, абсолютно зупинити це насильство. Дайте, будь ласка, кілька порад учителям,
дітям та дорослим щодо запобігання саме цього насильства шкільного? Ну, перше, я би хотіла б звернутися, звичайно, до вчителів, до дирекції навчальних закладів, щоб вони не замовчували про це, щоб вони більше спілкувалися з батьками, тому що я знаю, що є чати в телефонах, і не боялися звернень до батьків. Якщо вже є така ситуація, то, звичайно, індивідуально звернутися до батьків, пояснити це. А якщо вже бачиш, що батьки не реагують на цю ситуацію, звертатися до дирекції навчального закладу, проводити службове розслідування. Вчителі повинні розуміти, що від них залежить подальше життя і здоров'я цих же учнів. Тому що наслідки бувають тяжкі, наголошую ще раз, від того тих дітей, які потерпають від насильства, від жорстокого поводження в навчальних закладах. І, звичайно, звертаюся до дітей. Діти не повинні боятися щодо звернення. Діти повинні розуміти, що в них є права і в них є обов'язки. Перший обов'язок – це не ображати один одного, а друге право – право на захист. Тому є дитяча національна лінія гаряча 116-111, де діти можуть звернутися індивідуально, скажімо так, конфіденційно, не називаючи своє ім'я, але розказати про свою ситуацію. Діти можуть звернутися напряму до дирекції навчального закладу, не боятися. За це їм абсолютно нічого не буде. Діти повинні розуміти, що ніхто не має права їх залякувати, принижувати честь і гідність їхньої особи, незалежно від їхнього віросповідання, незалежно від кольору обличчя, взагалі незалежно від її там статусу матеріального, матеріальних статків. Щодо батьків, звичайно, батьки повинні, і я б, в принципі, просила би їх, щоб вони більше часу проводили своїми дітьми, щоб більше цікавилися, що відбувалося в навчальних закладах. Тому що діти молодшої ланки переходять в старшу ланку, звичайно, старшокласники, як правило, інколи навіть моделюють це жорстоке поводження, і діти... їх повторюваність. Тобто вони розуміють, що якщо вони прийшли малиші, перейшли вже в старшу ланку навчатися, що ага, тут нормально один одного штовхати, бити, значить тут такі правила. Ні, такого не може бути. Всі рівні і всі мають поважати один одного. Ще хочу звернутися до дітей і так само до вчителів, що не потрібно замовчувати. Навіть якщо десь там такий факт, який він не підтвердиться, все рівно ви проведіть службове розслідування, цю перевірку залучіть інспектора з ювенальної превенції. Попередьте, додатково проведіть навчання, додатково проведіть якісь лекції, якісь тренінги, круглі столи. Чим більше інформації, чим більше людина обізнана, грамотно обізнана в правовому полі, тим менше вона буде скоювати правопорушень, тим менше буде того насильства, тим менше буде того булінгу вже в навчальному закладі. Але ми розуміємо, що вчителі напряму несуть відповідальність за неповідомлення про факти булінгу в навчальних закладах. Батьки відповідальність несуть тільки в тому разі, коли діти до 16-річного віку скоїли булінг. На батьків складається протокол адміністративний, але дітей ми ставимо на облік. Тобто в поліції ставиться на облік навіть та дитина, яка скоїла правопорушення до 14 років. Да, до 16 років. Да. Це, наприклад, дитина в 10 років здійснює булінг, так? Там чи в 11, чи в 12, на батьків складаємо протокол, і відповідно дитинку ми ставимо на профілактичний облік. А вже інформація про цю всю дитину вноситься в інтегровану систему, і вона там зберігається до досить певний період часу. І, звичайно, ну, на мою думку, це все ж таки впливає на майбутнє дитини, на її характеризуючі дані. Тобто, ну, нікому не хотілося б, наприклад, надалі в дорослому житті в них буде дуже багато перевірок, дуже буде багато всього, а це вже інформація буде як кривдник, як насильник. Це не завжди залишиться, скажімо так, в досьє цієї дитини. Звичайно, що ми проводимо індивідуальну профілактичну роботу з цією дитиною комплексно. Ми і залучаємо і педагога, і соціального педагога, і психолога. Ось ми і свої бесіди проводимо в правовому полі, ми спілкуємося з батьками теж, ось і наголошуємо на дотриманні чинного законодавства. Звичайно, що інколи потрібно побути як психологом, тому що ну, інколи тоді вже батьки і відкриваються поліцейським, але я говорю, що громадяни повинні пам'ятати, що поліцейський – це не як каральний підрозділ, зокрема ювенальні поліцейські. З вашої практики, чи ви спостерігаєте позитивний результат своєї праці, чи міняються ці булери
і стають, скажімо так, на правильний шлях? Ну, знаєте, я хочу, не буду така голослівна, але, як на мене, більше звернень іде, як і в поліцію, так і навчальні заклади по факту виявлення булінгу. Тобто, батьки не бояться, батьки звертаються. Ось, але, звичайно, вже за навчальним закладом стоїть питання щодо підтвердження факту булінгу. Якщо це одноразовий, то це конфлікт. Так? Тобто, батьки повинні відрізнити конфлікт від булінгу. Булінгу – це багаторазове діяння, так? А конфлікт – це одноразове діяння. Але, ну, на мою думку, що батьки не бояться. Вони стали більш такими, можливо, більш почали довіряти поліції. Поліції почали більш довіряти. Ну і звертаються за місцем в районі управління відділу поліції, ось за місцем проживання до поліції з відповідними заявами про проведення розслідування, от щодо, наприклад, фактів там насильницьких дій в навчальних закладах. Дуже у нас таких зараз багато заяв вже почали надходити до органів національної поліції. Зокрема, у Волинській області. Ну, мені це приємно, мені хотілося б, щоб, звичайно, щоб батьки не замовчували, щоб батьки розуміли, що життя і здоров'я їхніх дітей все-таки в їхніх руках, і вони на це вони за це напряму відповідають, тому що є ще сімейний кодекс, стаття 150, в якій розписано про обов'язки батьків щодо виховання своїх дітей. Але батьки не повинні боятися звертатися до органів національної поліції, тому що поліція – Перше, скажімо так, меседж нашої роботи – це захист прав та законних інтересів дітей. Тобто позитивну динаміку ви спостерігаєте від своєї роботи? Ну, хотілося б більше. Ну що ж, дякую вам за розмову і дякую вам за вашу роботу і за ваші старання. Дякую. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. І сьогодні ми говорили про шкільний булінг. Пам'ятайте, що кожен несе відповідальність перед чинним законодавством за своє діяння. Гостею нашої програми була начальник сектору ювенальної превенції Інна Остапович. До нових зустрічей!